6 грудня. Центр Києва. До офісного центру, що впритул до урядового кварталу, під'їжджає чорний позашляховик. Машина паркується, і за кілька секунд з неї виходить ось цей чоловік. Позаду прямує охоронець. Обидва зникають в арці, що веде до ресторану. Це не працівник Банкової, Кабміну і не нардеп. Давайте роздивимося, хто це. Це відео ми зняли кількома годинами раніше. Під офісним центром запаркована вже знайома нам машина. А ось, власне, і пасажир, на якого вона чекає. Виходить з офісного центру у супроводі охоронців, сідає в авто і їде геть. Позаду їх супроводжує ще один позашляховик. Ми систематично зустрічаємо цю машину супроводу тут, під київським бізнес-центром, розташованим поруч з урядовим кварталом. Ось вона стоїть на дорозі, що веде до бізнес-центру. В машині чатує водій. Коли з бізнес-центру виходить вже знайомий нам чоловік, автівка зривається і їде супроводом за крузаком, у який він сів. Ця Тойота привертає нашу увагу, бо за даними наших джерел, в серпні 2022 року на цій машині виїжджав за кордон голова президентської фракції в парламенті, народний депутат Давид Арахамія разом із дружиною Вікторією. Але чия вона? Так, здається, вже час розказати про пасажира, автомобілем із кортежу якого катав за кордон Арахамія. Тож, давайте трохи відмотаємо назад. Не буду довго тримати інтригу. Цим кортежем користується одеський бізнесмен Борис Кауфман. Хоча тут варто одразу пояснити, Кауфман не просто одеський бізнесмен і мільйонер. Кауфман – одеський бізнесмен із підозрами від НАБУ та САП, якого в жовтні випустили із-під варти. І на машині з його кортежу виїздив з України голова президентської фракції. Які у вас стосунки з Давидом Арахамією? Тож, я Марія Землянська, ви на каналі Bihus Info, і ми починаємо. Хоча ні, дам вам кілька секунд, щоб ті, хто ще не підписаний на наш канал, нарешті підписалися. Бо ми дуже хочемо, щоб у новому році ви не пропускали наші ефіри, а ми зустріли 2024 з мільйоном підписників на каналі. Отже, Борис Кауфман – одесит, мільйонер, бізнесмен широкого профілю із широким колом знайомств. Дуже впливовим колом знайомств. І неважливо, хто головує на Банковій – Янукович, Порошенко чи Зеленський. Кауфман проситься на доклад і поздравить з Новим годом. Це цитата із записника керівника охорони Януковича Костянтина Кобзаря, знайденого в Межигір'ї, який опублікувала «Українська правда». Щоденник описував події на стику 13-го і 14-го років. А це вже серпень 2014-го. Януковича на Банковій немає, а Кауфман є. Наші колеги зі схем зафіксували нічний візит мільйонера до адміністрації президента Петра Порошенка. А це 2020 рік. І знову журналісти схем фіксують автівку Кауфмана і в Кабміні, і в МВС, і, власне, на Банковій, де Порошенка вже замінив Володимир Зеленський. Ну а в 2022-му Кауфман дає машину голові президентської фракції Давиду Арахамії. 31 серпня 2022 року Арахамія з дружиною Вікторією перетинають кордон України з Молдовою. За даними наших джерел, їдуть на Тойоті. Ось цій, яку ми вам вже показували. Спойлер. Це не єдина автівка з гаражу Кауфмана, яку брав Арахамія. Я його знаю десь, ну так, щоб не збрехати, ну більше 10 років. Mm-hmm. Ну, на рівні особистих відносин, знаю, я з Миколаєва сам, він з Одеси, тобто ну, спілкуємося. Там дружина моя знає, його дружину, вона там йогою займається досить активно. Ну десь так. А скажіть, будь ласка, як так сталося, що в 22-му і в 23-му році Кауфман давав вам машини, на яких ви виїжджали за кордон?
А нормально сталося, я вам поясню. Коли я їжджу через Варшаву, я на своїй машині не переміщаюсь. Я питав його, я доїжджаю до Одеси, а потім питаю, дай мені машину, щоб пересіти до Кишинєва. Побутова ситуація, тобто абсолютно. У мене тоновані двері, я через кордон не можна станіровки переїжджати. Ситуація ніби й побутова, але керівник президентської фракції користується послугами бізнесмена, який колекціонує підозру за підозрою у корупційних справах. Та чи має право на це політик? Вашу думку пишіть у коментарях. У нього декілька підозр. Одна з підозр стосується можливої організації такої схеми в Одесі, коли, за прикладом такого єдиного вікна, бізнесмени, якісь місцеві чиновники навіть могли вирішувати свої справи, приходити не до там, міської ради, так, подавати якісь офіційні звернення, а могли приходити до конкретних пов'язаних з ймовірно злочинною організацією людей і за певний відсоток, наприклад, вигравати тендери так на забудову або підвищувати висотність дозволено в Одесі. Це була перша підозра наприкінці 22-го року. Організатором вважають двох одеських бізнесменів: так, це Борис Кауфман і Алекс Борухович, так, колишній Олександр Грановський. Юрист Центру протидії корупції Вадим Валько пильно стежить за розслідуванням справ Кауфмана і його партнерів. В 23-му році вони отримують нову підозру, уже по іншій справі, події 2011 року. Це можливе незаконне заволодіння аеропортом Одеси, майном аеропорту Одеси. І в подальшому прокуратура також говорить про можливе привласнення коштів від, ну, по суті, діяльності аеропорту, так, доходів, які за цей весь час отримували. За версією слідства, мова йде про 2,5 мільярди гривень доходів від роботи аеропорту. Отже, НАБУ та САП відкрили кримінальне провадження, зібрали докази, в серпні 23-го вручили Кауфману підозру і пішли в суд. І вже 7 вересня Вищий антикорсуд взяв Кауфмана під варту з альтернативою застави у 268 мільйонів. Гроші Кауфман чи за Кауфмана не внесли. Раптом при черговому такому там оскарженні і продовженні запобіжного заходу повністю суддя відмовив по факту, то відмовив в СІЗО, змінивши запобіжний захід на набагато легший, на заставу. При тому там застава у 155 мільйонів гривень. Та-дам! Гроші внесені і Кауфман на волі. За місяць, правда, заставу збільшили до 180 мільйонів. Ну і так. Суд наклав на Кауфмана певні обов'язки, як от здати закордонний паспорт, не контактувати зі свідками чи не виїжджати із Одеси, де він мешкає. У період з 26.10.2023 по 1.12.2023 вказана особа неодноразово зверталася до детективів Національного бюро за дозволом на відлучення з місця проживання в Одесі та отримувала дозволи на відвідування міста Києва з ночівлею. Повідомили нам у НАБУ. Власне, тому ми регулярно зустрічаємо Кауфмана у столиці. Кауфмана і його машини. Його спочатку бачили отут, на кордоні. Потім втратили, але в нього чудова родина. Вони постійно щось в інсті і тіктоці публікують. Так, я бачила і думаю, що вони зараз ось тут. Тож нам треба через Словаччину, в Австрію і потім ось сюди. Ну що, слідчі засинають, прокидаються бігуси? Покажемо, як треба працювати. Знайдемо цього депутата-втікача. Ну, треба пробувати, коли будемо їхати. Та за пару днів, я думаю, там наче погода має нормалізуватись. Он, заодно все встигнемо підготувати. Скільки вам цих каністр треба? Ви що, в круїз зібрались? Ага, тільки замість яхти у нас старенький корч, а замість сафарі – полювання на корупціонера. Ну, з паливом наче все. Аптечки перевірив, трос поклав. Що у вас по страховці? Дідько, я так і знала, що щось забудемо. Це ж зелена карта треба, так? Правильно, тільки це взагалі не проблема. Зараз Hotline Finance все дуже швидко зробимо. Ось, подивіться. Все
сервісі онлайн-страхування Hotline Finance знайти і обрати страховку можна за лічені хвилини. Заходите на сайт або в додаток, обирайте потрібну страховку, порівнюєте варіанти від різних страхових, вводите дані і все. Готовий поліс прийде на ваш імейл. Далі лишається тільки роздрукувати зелену картку. Слухай, ну ти прямо рятівник. Справді дуже швидко і суперзручно. Ну а ще економно ж. Ледь не забув, за промокодом будуть нараховані бонусні гривні, які потім можна буде використати при наступній купівлі. Автоцвілки, наприклад. Клас, дуже дякуємо тобі. Іди, обнімемо тебе. Вадим, а перевіриш, що у нас з запаскою ще? Будь ласка. Ненавиджу ці відрядження. Але повернімося до Арахамії. Ну, не можеш так просто нардеп взяти автівку у бізнесмена. Це ж прямий конфлікт інтересів. Кауфман же підозрюваний зараз справи. І чи ви не бачите, що це взагалі якийсь конфлікт інтересів? Ви все-таки голова президентської фракції, а він бізнесмен. А як я можу впливати на... Це ж НАБУ веде, наскільки мені відомо, цю справу. Вона вже не має ніякого впливу, це незалежний орган. Я не думаю, що хтось в країні може сказати, що він має вплив на НАБУ. Який конфлікт інтересів? Те, що я його, знаючи 10 років, попросив машину, щоб переїжджати, я ж не приховую цей факт, зверніть увагу. Я ж цьому не бачу, ну, великої якоїсь проблеми. Ну, це я на особистих стосунках, це не треба. Ну, це. Якщо ви вважаєте, що в цьому є якась... Ну, велика зрада, ну давайте я не буду це робити, я можу не буду виїжджати, буду когось іншого зі своїх друзів, не маємо просити. Але хіба це вперше Арахамія не бачить проблему дружби з бізнесменами? У лютому 2020-го, ще й півроку не просидівши в Раді, Арахамія привів на Банкову Бориса Баума, якого поставили курувати гральний бізнес. І все б непогано, якби не подвійне громадянство та зв'язки Баума з олігархами. Я його знаю особисто, я проживав в оренду, знімав в котеджному містечку будинок, і він через 4 будинки жив теж зі своїми. Чи живе, так, досить, але я переїхав. Потім журналісти «Української правди» побачили Арахамію, який виходив із чартеру. За їхніми даними, переліт міг оплатити агробізнесмен Юрій Калюжний. Ще голова фракції «Слуга народу» кілька разів користувався літаком, який належить структурам підсанкційного олігарха Дмитра Фірташа. За словами Арахамії, платила за дорогі перельоти його дружина. А ще журналісти «Української правди» зафіксували, як Арахамію з Банкової забирає непублічний бізнесмен Вимір Давітян. Арахамія сів ось у цю автівку. Возможно. Так? Мой друг, так. Потім Арахамія вів перемовини з Фірташем у Відні. Там, до речі, теж був Давітян. І їздив на зустріч до опезежиста Суто Мамояна, який влаштував собі неформальний офіс у київському ресторані. Ну і тепер скажіть мені, хіба Кауфман не вписується в цей перелік? Як на мене, цілком. 5 вересня 2022-го, після того, як Арахамія з дружиною взяли Тойоту у Кауфманів, голова президентської фракції повернувся в Україну. Але назад його привезла вже не Тойота, а Мерседес. Цікаво, чий? На цьому ж бусі Арахамія знову повернувся з України пізніше, вже у жовтні. Потім голова президентської фракції користувався цим «Мерседесом» ще раз – у червні 2023-го, коли через Молдову повертався в Україну. І так, це машина оформлена на одну з фірм Кауфмана. Йдеться про дистриб'ютора – найбільшого дистриб'ютора тютюнових виробів – фірму «Тедіс Україна». Фірму з дуже давньою історією, яка веде до Росії. Якщо коротко, то у 2012-2013 роках Борис Кауфман за домовленістю з громадянами РФ Сергієм Кацеєвим та Ігорем Кісаєвим, які займали монопольне становище на російському ринку тютюнових виробів, купили фірму «Мегаполіс Україна». Потім вона змінила назву, і тепер це вже «Тедіс Україна». І Кауфману у ній належить майже 50%. Час від часу у Тедіса виникають проблеми. То штрафи антимонопольний комітет накладе, то кримінальні провадження відкриють, то акцизи хочуть підняти. Приклад з Арахамією – це той самий, який яскраво продемонстрував саме інтереси тютюнової індустрії, а не державні або суспільні.
Йдеться про правку, яку вніс Арахамія до проєкту закону, що стосувався поштових відправлень і аж ніяк тютюнового бізнесу. Так от, Арахамія запропонував колегам по парламенту знизити акцизи на цигарки для Айкос і Гло. За оцінками активістів, якби нардепи підтримали Арахамію, бюджет міг би втратити понад 3 мільярди гривень. Бюджет втрачає, люди мають більше можливості палити. Це збільшує, в чому інтерес Арахамії? Ну, це питання вже риторичне, але насправді він яскраво демонстрував навіть під час публічних обговорень і інтерв'ю про те, що вони мають домовленості і ведуть домовленості з тютюновою індустрією. А хто у нас там найбільший гравець на тютюновому ринку? Теддіс Кауфмана. Теддіс продає продукцію найбільших тютюнових виробників, а Кауфман, як виявилося, давно дружить з Арахамією. Я просто відкриваю закон і бачу, що ви вносили правки про зниження акцизів, власне, на тютюнові вироби. Я маю на увазі Айкоси, причому, що закон взагалі того не стосувався. А зараз ви побачите, як коли ми, дякуючи всім нам, відкрили перемовну процедуру в ЄС, і побачимо, що це буде не мій вже закон, а це буде вже норма, яка буде нам нав'язана Європейським Союзом, бо в них диференціація ставок на ТВЕНи та на табачні вироби, вона навіть до 50% заходить. Це до Кауфмана не мало ніякого стосунку, я це тоді робив по результату зустрічі з великою четвіркою табачних компаній, це найбільші платники податків. Ну так вони просто партнери Кауфмана, це виробники, які... Ні, так ви можете сказати, дивіться, таких партнерів як Кауфман, у них там десятки. І всі дистриб'ютори, які доставляють, в тому числі, наприклад, там АТП. Ну, слухайте, ну він все одно найбільший дистриб'ютор. Ми зараз ну просто говоримо, ну тобто, якби говоримо про нього, але не називаючи. Ні, я не знаю, яка в нього доля, ну точно ж не більше 50%. Тобто дистриб'юторів багато. А коли ви взагалі з ним востаннє бачились чи спілкувалися? Скажу вам, бачився я із ним десь місяць, може, півтора. В нього було 50-річчя. Я в нього був на 50-річчя. А, ми теж. Запрошу вам, я був в Одесі. Ми якраз бачили, як він їхав в Одесу. Отож, голова президентської фракції Давид Арахамія використовує автівки власника великого бізнесу. Як це коментувати? Чесно кажучи, не знаю. Ще раз підтверджу, що так, я брав декілька раз машин для пересування через кордон до Кишиньова. Але враховуючи, що якщо це викликає дійсно, може бути трактовано погано, то буду шукати альтернативні шляхи для цього. Так от, дуже хочеться, щоб уже зараз і після нашої перемоги оця традиція загравання влади з бізнесом чи бізнесу з владою зникла назавжди. А що робити, щоб пришвидшити нашу перемогу, ви і так знаєте – підтримувати наші Збройні Сили. Зараз моя колега Настя Усенко збирає на дрон з тепловізором для своїх друзів з 14-го полку, які виконують завдання на Донеччині. Зібрати залишилось лише 40 тисяч, і кожна ваша гривня може допомогти скоріше купити таку потрібну техніку і відправити її хлопцям. Тож, запрошую долучитися до цього збору за посиланням під відео. Якщо вам сподобалось це відео, поставте вподобайку і залиште коментар. Так YouTube знатиме, що воно варте перегляду. Дякую!